Вітаю глядачів телерадіокомпанії «Рай». 19 березня у студії Сергій Русиняк. Як завжди, підбиваємо підсумки найважливіших подій сьогодення, а як завжди, розпочнемо з головного. Міністр Остап Семерак у Івано-Франківську розповів студентам про незаконну вирубку лісів, очисні споруди та національні парки. В Бурштині школяр замінував школу. Весь навчальний заклад терміново евакуювали, а з учнем обіцяли поговорити. Історія інтроверта та книголюба у Івано-Франківську. Іван Байдак презентував книгу «Чоловік з моїм іменем». Боротьба з незаконною вирубкою лісу, пожежами та браконьєрами, будівництво очисних споруд і технічне забезпечення національних парків Прикарпаття. Міністр екології та природних ресурсів України Остап Семерак у Івано-Франківську зустрівся зі студентами. Міністр розповів молоді, що вдалося зробити у області за рік та поділився планами на майбутнє. Також закликав рухати Україну до збереження екології. Подробиці зустрічі далі у сюжеті. Пріоритетом роботи Міністерства екології є національні парки, яких у Карпатах 6. У 2018 році суттєві кошти були спрямовані саме на їхнє технічне забезпечення, розповідає Остап Семерак. Зокрема, була закуплена нова техніка для боротьби з браконьєрством та пожежами. Також почали впорядковувати туристично-інформаційні офіси, які повинні працювати у кожному національному парку. Крім того, у Мінекології стежить за прикарпатськими ріками, адже стан водних об'єктів є вкрай важливим для усієї України, запевняє міністр. Для мене особисто Карпати – це є важливе місце, і хотілося б, щоб це стало такою візитною, позитивною візитною карточкою для всієї країни, всієї України нашої. Другий пріоритет, над яким ми сьогодні працюємо, це стан річок. І важливо перевірити, як ідуть роботи по будівництву очисних споруд на Дністрі, на Пруті. Окремо Остап Семерак розповів про незаконне вирубування лісів. Каже, під час першого візиту у Карпати був вражений хижацькими діями. Тоді він одразу ж ініціював зміну правил санітарних рубок лісу. Після цього був прийнятий закон про оцінку впливу на довкілля, який вимагає усіх лісогосподарських організацій проходити спеціальну процедуру, дозвільну процедуру, яка залучає територіальні громади під час оцінки впливу на довкілля на будь-які рубки понад 1 гектар. Тому кожна територіальна громада повинна слідкувати, якщо починаються якісь рубки в лісі, вимагати цей дозвільний документ. Поспілкуватись з міністром прийшли студенти різних спеціальностей. Розповідають, їх турбує проблема забруднення навколишнього середовища та сортування сміття. Діана родом із села Рожнів, що на Косівщині, каже, постійно бачить, як її односельчани викидають відходи просто на узбіччя або у річки чи ставки. У центрі села в нас організовані такі мусорні баки, але, ну, наприклад, вдома кожен собі збирає, потім все вивозить десь там чи на околицю річки, чи навіть там біля тих самих ставків. Прикарпатський університет тісно співпрацює із Міністерством екології. Зараз одним з найважливіших проєктів, який спільно реалізується, є створення Центру екологічного моніторингу на горі Піп-Іван. Його оснащать надсучасним обладнанням, що дозволить стежити за екологічним станом регіону. До цього будуть підключені і екологічні стаціонари країн Карпатського регіону, а на далеку перспективу ми розглядаємо поєднання також подібних центрів з регіонами Альпійського простору і таким чином фактично об'єднати європейську частину, яка б давала загальне розуміння екологічного стану, що відбувається сьогодні. У 2019 році Прикарпатський університет в рамках програми «Україна, Польща, Білорусь» виграв європейський грант на суму більше 1 мільйона євро. Частину цих коштів було спрямовано на створення метеорологічного обладнання, яке стане частиною комплексу робіт по екологічному моніторингу. Юлія Торконяк, Денис Довган, телерадіокомпанія «Рай». Місто Бурштин сьогодні сколихнула тривожна інформація. На пульт поліцейських поступив дзвінок про те, що школа номер 3 замінована. І це не спільні навчання закладу і надзвичайників. Усе по-справжньому. На щастя, інформація виявилася неправдивою. А дзвінок на гарячу лінію про замінування зробив учень цієї школи. Близько 12-ї години на подвір'я школи номер 3 у Бурштині з'їхалися автомобілі надзвичайників, поліції та швидкої.
Реакція на повідомлення про замінування навчального закладу була блискавичною. Оговтавшись від події, учні розповідають про емоції, які пережили. Було дуже страшно, думали батьки, всі чоловіки, вчителів дзвонили. Батьки до всіх дзвонили, багато дуже батьків дзвонили. Тішить той факт, що учні даної школи виявилися підготовленими до надзвичайних ситуацій і правильно відреагували на сигнал тривоги. Було три дзвінка. Коли дзвонять три дзвінка, то це евакуація починається. І приїхали пожарні, міліція і швидка. У навчальному закладі стверджують, що проведуть профілактичну роботу з бешкетником, аби уникнути таких випадків у майбутньому. Учень 7 класу подзвонив на гарячу лінію, сказав, що наша школа замінована. Приїхали пожежники, сказали, що евакуація, і ми за 3,5 хвилини школу вивели, евакуювали на стадіон. І чекали, поки приїхали сапери, кінологи, перевірили школу, і тоді почався вже назначальний процес. Дитина просто-напросто пожартувала, вирішила, дивиться серіал «Школа», і там такий повід бувається, і він собі вирішив прикольнутися, його словами я... Доточно вам говорю, як це сталося. Поліція справу не коментує, пояснюючи слідчими діями. В даний час проводиться перевірка. Олена Данилюк, Ігор Гусак, новини, канал Раї. В Івано-Франківську горів гуртожиток. 19 березня о 12:45 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в п'ятиповерховому житловому будинку на вулиці Течини в Івано-Франківську. Частину приміщень займають офіси, дим поширився сходами та внутрішнім коридором, тому 29 людей евакуювали на автодрабині через вікна. Загалом було евакуйовано 48 осіб, з них троє дітей. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання. Проте правоохоронці перевірятимуть і версію підпалу. В Івано-Франківську презентували сонячну абетку – невеличкий посібник для батьків, які виховують дітей із синдромом Дауна. З цієї абетки вони можуть дізнатися, як поводити себе в тій чи іншій ситуації та правильно комунікувати з особливими дітьми. Ініціаторами створення книжки стали самі ж батьки. Сонячному синові пані Валентини Дем'янчикові всього рік і 5 місяців. Дем'янчик – звичайна дитина, яка так само любить увагу та обійми. Лише інколи відвідує лікувальний масаж та активніше займається фізичними вправами. Його мама розповідає, одразу після народження почала шукати батьків таких же сонячних дітей. Згодом виникла ідея створити спеціальну абетку, яка стала б у пригоді таким батькам. Почалося все з того, що коли ми народилися, от ми в роддомі, ми прийшли додому, ми почали шукати по Франківську, де є такі діти. А інформації нема. Ми дуже довго шукали, потім ми одну маму знайшли, потім ми до неї списалися десь в інтернеті, потім ми з нею почали спілкуватися. Тому абетка десь так і почалася з того, щоб от мами мали хоч якусь мінімальну інформацію, мінімальні контакти, мінімальні якісь поради. Тому ми так і десь такий проект і розробили, як абетка порад для батьків. В Івано-Франківську є 27 родин, в яких виховують сонячних дітей. Медики кажуть, в першу чергу і дорослим, і дітям потрібна підтримка, а абетка допомагатиме батькам виробити власну поведінку у виховному процесі. Всі сонечка, які ви бачите, тобто кожне сонечко – це не є буква, не просто буква, а це, власне, є той захід на допомогу батькам, які мають дитину із синдромом Дауна. Тобто, що робити, як ставитися до дитини, як її навчати, що потребує дитина в тій чи інший вік. Тобто, кожна буква, вона щось символізує, якесь знання про цю дитину. Міжнародний день людей із синдромом Дауна відзначають 21 березня. З цієї нагоди в Івано-Франківську відкрилася виставка фотографій сонячних дітей. І презентації, і фотовиставки на першому поверсі холу нашої міської ради. Тому ми дуже тішимося, що сьогодні можемо бути разом. Ну і сприяти у таких проведеннях таких відповідних заходів. Також 20 березня у міській дитячій клінічній лікарні проведуть свято кольорових шкарпеток, флешмоб маленьких пацієнтів та розгорнуть виставку малюнків для сонячних дітей. Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія РАІ. В Івано-Франківську відновили ремонтні роботи у дворі на вулиці Коновальця, 121. Благоустрій двору розпочали ще восени минулого року, проте через несприятливі погодні умови довелось призупинити роботи. Станом на сьогодні триває встановлення бруківки, також у планах озеленення. Двір не ремонтували вже кілька десятиліть, тому територія потребувала упорядкування.
Мешканка одного із будинків, що знаходиться у межах території, на якій виконуються роботи з благоустрою, пояснює, двір був занедбаний і потребував ремонту. Були ями, як завжди в нас є. Такий трошки був неблагоустроєно подвір'я, але я сподіваюся, що це все буде все зроблено на високу оцінку. Зроблено буде, але лише через 2-3 місяці, каже підрядник, адже роботи тут чимало. Йде капітальний ремонт, заміна проїжджої частини, пандуси до будинків, лавочки, озеленення, повністю капітальний ремонт двору. Десь в районі 1500 квадратних метрів бруківки, тут все оснащуємо для садка, сушку і озеленення. Роботи з упорядкування дворів виконуються по всьому місту. В першу чергу робиться в мікрорайонах, ті роботи, які розпочали минулого року, тому роботи продовжуються в районі Коновальця. Це є другий об'єкт, є Коновальця 121, є Коновальця 130, які є в роботі. Цьогоріч список дворів, де плануються роботи з упорядкування, ще зросте, каже міський голова. Зараз проводяться тендери на їх ремонт. Історія інтроверта та книголюба, який намагається розплести плетиво свого минулого. У Івано-Франківську письменник Іван Байдак презентував книгу «Чоловік з моїм іменем». Це роман про зміни, який захопить читачів можливістю увійти у світ самопізнання, де переплітається минуле й майбутнє, та проаналізувати свій життєвий шлях. Більше про книгу знає Юлія Торконяк. «Чоловік з моїм іменем» – це зріла та доросла книга про зміни, яка піднімає багато життєвих питань. Вона розповідає про чоловіка на ім'я Родвелл Вільямс, який, поховавши своїх батьків та переживши розлучення, все частіше пригадує події минулого. Він перечитує свої щоденники і усвідомлює те, що зовсім не впізнає у них людину, яка це все пережила, тобто самого себе. Я переконаний, що людина змінюється, там, знаєш, цикл кожних 7 років, і вона змінює своє там захоплення, вподобання, локації, людей навколо і стає якимось іншим. І мені здається, що впродовж життя ми змінюємо декілька таких особистостей всередині свого тіла і часом навіть себе не впізнаємо. Тому так, підсумок – це книга про зміни себе. Це вже четверта прозова книжка Івана Байдака. Проте тут письменник зовсім інший. Це вже новий рівень літератури, де автор пише не тільки суб'єктивно, але й об'єктивно. Тут практично відсутні діалоги, немає поділу на головних і другорядних персонажів. Це текст, який змушує думати, каже Євгеній Філатов. Він починає писати про героя набагато старшого за нього. Він починає створювати набагато масштабнішу історію. Він набагато чіткіше показує саму історію, сюжет. Тобто це вже література в такому серйозному значенні слова. Презентацію книги «Чоловік з моїм іменем» відвідало багато прихильників письменника. Кажуть, Іван Байдак завжди цікавий своїм світоглядом та нестандартним поглядом на складні речі, які доступно доносить до читачів. А його романи можна розділити на цитати. Івана впевнена, так буде і з новим романом. Творчість Івана Байдака, я вже захоплююсь нею досить довго часу, тому що його творчість – це для мислячої аудиторії, тобто це не є щось таке, знаєте, стандартне, де ти сидиш і просто відключаєш мозок, а ти справді сидиш і думаєш. Книгу «Чоловік з моїм іменем» можна придбати в усіх книгарнях міста. Юлія Торконяк, Денис Довган, телерадіокомпанія «Рай». Зміна системи фізкультури для покоління Z із соціальним проєктом «Джуніорс» до Івано-Франківська приїхав відомий артист Олександр Педан. Тут він показував школярам види спорту, яких практично немає на уроках фізкультури, як то флорбол, алтимат чи черлідинг. Як діти сприймали новий спорт, бачили наші журналісти. Учениця Крихівецької школи Мар'яна каже, любить уроки з фізкультури, тож залюбки випробовує свої сили у нових для неї видах спорту. Серед улюблених – бадмінтон. Там працює ціле тіло. Там ти бігаєш і рухаєшся і ногами, і руками, і там ти завжди при формі. Я ніколи не прогулюю фізкультуру, я їх завжди займаюся. Мені дійсно подобається. Там нас весело і класно. А от Ілля вперше спробував флорбол. Такий різновид хокею з пластиковим м'ячем. Флорбол дуже класно, правда, я стояв на воротах, захищав їх. Ну це теж класно дуже, мені сподобалось. Деколи уроки нормальні, деколи справді нудні, бо у нас то спорять, що грати, то не спорять, то і так проходить урок весь.
З новими видами спорту діти знайомляться в рамках проекту «Juniors». Ідея відкриває доступ до спорту хлопцям і дівчатам, кажуть тренери. Дуже класна ідея, цілком підтримую її, тому що є такі види спорту, наприклад, як баскетбол, футбол. Футбол хлопці постійно грають, дівчата сидять. А в «Juniors», навіть, наприклад, ще взяти цей проект, дуже багато гендерних видів спорту, тобто і хлопці, і дівчата в одній команді грають. Види спорту є безконтактні, не травматичні, так як зараз батьки дуже переживають за своїх дітей. Автором соціального проекту «Junior» став відомий артист Олександр Педан. Каже, до нового покоління дітей потрібно ставитися по-новому і застосовувати зовсім інші підходи. Покоління Z, ті, що народилися після 2000 року, мені здається, що вони просто інші. Це вже доведено усіма – психологами, дитинологами і ким завгодно. Ну і зрештою, до них треба по-іншому відноситись. Разом із новою школою, так, з новою освітою ми пропагуємо разом із Міністерством освіти і науки України нові види спорту на уроках фізичної культури. Проект впроваджують в багатьох містах України. Для його реалізації запрошують органи місцевого самоврядування, які забезпечують школи необхідним спортивним інвентарем. Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія «РАІ». Великий футбол повертається цього тижня. Після кількамісячної перерви стартує чемпіонат України з футболу у вищій лізі. Івано-Франківське Прикарпаття повернулося зі зборів із Туреччини і вже готується до першого матчу цього року. Виїзний матч відбудеться проти Колоса. Про готовність футболістів і настрій на завершальну частину сезону більше знають наші журналісти. Підготовка Прикарпаття до весняної частини чемпіонату відбувалася в три етапи. Збори в Яремче, товариський турнір в Івано-Франківську, а днями команда повернулася зі зборів у Туреччині, де провели спаринги із сильними командами. Зокрема, зіграла в нічию із мінським «Динамо». Зараз в лазареті троє гравців, проте повністю відновився лідер команди Ігор Худуб'як. Травмовані є, залишилися у нас Барчук Роман, він потягнув м'яз. Зравмований, не буде готуватися до першої гри. Дербах Василь підвернув голеностоп, теж у нього є проблеми, треба час. І Василь Сутюра, ну, він почав вже тренуватися, але я думаю, що на першу гру він ще не буде готовий. Але в нас є в складі 25 футболістів, і я сподіваюся, що ті футболісти, які замінять їх, бо це є гравці основного складу, як кажуть, не спортять кашу. Усі гравці з нетерпінням очікують першої гри. Скучили за футболом, я думаю, що дуже позитивна атмосфера. Ждемо першої гри. І взагалі початку чемпіонату. Ми будемо старатися прикладати максимум зусиль для того, щоб бути вище. Я думаю, нам це цілком по силам. Прикарпаття дещо відхилилося від мети, яку ставили на початку сезону, і підняло планку. Зараз ми переглянули зимою, що будемо боротися за вісьмірку, бо тому що ми не знали, які суперники є. Ми зіграли з усіма суперниками. Я подивився по силі інших команд, що можна конкурувати. І по ідеї, я на даний момент рахую, що на 10-му місці ми знаходимося не на своєму місці, бо тому що ми загубили досить багато очків, які пропустили ми м'ячі в самому кінці матчу на додаткових хвилинах. І ці очки, би, якщо ми їх добрали, то ми були б у вісьмірці 100%. Цієї суботи Прикарпаття поїде у Ковалівку, де протистоятиме місцевому «Колосу». На даний момент в активі івано-франківської команди 17 очок і 10-те місце у турнірній таблиці. «Колос» же посідає 6-ту сходинку із 32 очками. Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія «РАІ». Це були всі новини на сьогодні. Як завжди, більше інформації отримуйте з нашого сайту. Вся команда телерадіокомпанії «РАІ», як завжди, бажає вам хорошого настрою та лише добрих новин. До зустрічі в ефірі.